з Олександром Левченко, дипломатом, надзвичайним повноважним послом України в Республіці Хорватія 10-17 років. Вітаємо вас. Вітаємо. Щирі вітання, студія. Отже, зустріч президента Зеленського з радньою Ердоганом в той же час, Петром Павлом Фіало, іншими своїми колегами, прем'єрами, президентами з згаданих країн. Це дуже позитивно, тому що це має кілька, скажімо, складових, і дипломатичну, і практичну. Як ви її для себе оцінюєте, з огляду на вже озвучене, що є конкретні домовленості по озброєнню, по енергетичній складові, а головне, що це всеосяжна підтримка щодо нашого руху в ЄС і НАТО? Так, ну створюється такий позитивний фон підтримки України щодо євроатлантичної інтеграції перед Вільнюським самітом. Ну і важливі речі, які там будуть і обговорюватися на цьому саміті щодо гарантій безпеки, а надання озброєнь, надання військово-технічного обладнання, все це входить в пакет розуміння того, що Україна має отримати підтримку від Альянсу, який відбудеться і цей саміт уже завтрашньому дні. Тому візит до Болгарії, Чехії, Словаччини, Туреччини, він був такий експресний, швидкий, фактично за півтори суток, проте наповнений діями, зустрічами, домовленостями. І фактично Україна вже виходить на саміт з підписами 23 країн, які підтримують вступ України до НАТО. Нагадаю, їх всіх 31, звісно. Між тим, це вже значний пакет кваліфікованої допомоги серед членів НАТО. І очікуємо з тим, які ж все-таки будуть результати цього історичного саміту. Зрозуміло, що ми очікуємо і на гарантії нашої безпеки, але очікуємо більш реальний сигнал в поступі щодо членства до Північно-Атлантичного альянсу. Між тим, з країнами Чехією, Словаччиною, Болгарією Україна має давні стосунки, да і з Туреччиною ми маємо договори про політичну підтримку, взаємопідтримку найвищого гатунку і фактично реалізуємо ці довірливі відносини, які встановлені ще з початку незалежності нашої держави 91-го року, зараз тяжкі хвилини, які переживає українська держава та український народ. Студія. Так, пане Олександре, а ви говорили про те, що дійсно ці візити до Болгарії, Словаччини, Чехії, вони прийшли в такому експрес-форматі. А можливо, наступного разу потрібно приділити цим країнам більше уваги? І чи могло б бути більш якісним візит, більше умовно так продуктивним і ефективним цей візит, на вашу думку? Ну, розумієте, воєнний час державних візитів не відбувається. Державний візит, він три дні, може, з відвідуваннями якихось ще міст, крім столиці. В час, коли йдуть бої у нас на фронтах, на Донеччині, Запоріжжі, Таврійському напрямку, звісно, що президент, як Верховний Головнокомандуючий, не може собі дозволити дуже довго бути за межами держави, має контролювати особисто всі процеси, які відбуваються в країні в цей важкий час. Тому фактично глава держави прибував на фіналізації домовленості, які проводилися протягом багатьох місяців. І ці фіналізації виражалися в тому, що Словаччини підписали, скажімо, угоду на самохідні артилерійські установки. В Болгарії, скажімо, на отримання, крім військової допомоги, ще отримання і придбання необхідних нам турбін для енергетики. А, скажімо, в Туреччині це, звісно, важливий крок Ердогана щодо повернення в Україну п'ятьох наших героїв з Азовсталі. І підтримка, яка надає Туреччину, беззаперечно, що Україна заслужила вже бути членом Північно-Атлантичного альянсу. Заява Анкари щодо цього питання як авторитетного члена альянсу надзвичайно важлива, особливо в контексті дискусії, чи заслуговує на членство в альянсі Швеція. Студія.
До речі, тут дуже важливо, знову ж таки, акцентувати. Ви вже перелічили певні аспекти. І САУ, Зузана, і енергетична складова, ядерна, до речі, безпека, там постачання деяких агрегатів і до наших атомних станцій із Болгарії, в тому числі. А також тут, давайте говорити, не лише домовленості на найвищому рівні, а так само імплементація деяких угод на рівні парламентів і співпраці наших депутатів з депутатами там Болгарії, Чехії, Словаччини, в тому числі. І в мене питання, це вже... на тепер, принаймні, виглядає так, що Словаччина, Чехія, Болгарія – це ті країни, які донедавна, можливо, дещо ще залишалися в такому досить проросійському ореолі і під впливом, а тепер вже остаточно розвернулися від Російської Федерації. Чи там все, в принципі, можливо, і реваншистські якісь настрої, вони ще можуть бути там на наступних якихось чергових виборах? От яка ваша є оцінка і прогноз? Нагадаю, в Чехії донедавна був президент, який був досить промосковського настрою. От його підтримували ультраліві сили. Але зараз пан Павел, колишній начальник генерал штабу, абсолютно проєвропейських напрямків, став президентом країни. Щодо Чехії тут уже питань нема. В Словаччині, ви знаєте, дуже значні проросійські настрої. Між тим, ми встигаємо домовлятися про важливі речі співпраці щодо ремонту наших військової техніки. Словаччина – наш безпосередній сусід. Тому частина логістики і відбувається у контакті з Чехією, з партії з Словаччиною. В Болгарії, ми знаємо, також серйозний проросійський сегмент, який присутній роками ще з часів Радянського Союзу. Тому навіть дискусія нашого президента з президентом Болгарії Радевим щодо недопустимості підтримки агресора в цей важкий складний час, не тільки для України, для всієї європейської спільноти, був надто корисним, щоб про це дізналася болгарська спільнота. Між тим, наш президент виконує величезну роботу щодо поширення позитивної інформації про країни, про те, що відбувається. Між тим, я думаю, важливо, щоб включалися і наші дипломатичні представництва активно, мається на увазі, перш за все, Словаччина та Болгарія щодо поширення українських наративів в інформаційному просторі цих країн з тим, щоб кількість суспільної підтримки в Болгарії і в Словаччині була значно більше, ніж вона є сьогодні студія. Пане Олександре, на початку нашої з вами розмови ви говорили, що ці візити є і можуть вплинути на хід саміту, який стартує завтра, саміту в НАТО у Вільнюсі. Тим часом Єнс Столтенберг вже підтвердив, що президент України Володимир Зеленський буде брати участь у саміті, але поки що не зрозуміло, в якому форматі. Тримається і зі зрозумілих причин нині в секреті, чи поїде президент особисто туди. На вашу думку, особистий візит президента України до Вільнюсу наступні два дні, наскільки він може бути потужним сигналом і для світу, і для того ж самого російського диктатора, і Росії в цілому? Він може бути потужним сигналом, між тим ще залишаємо трошки в резерві наш коментар в зв'язку з заявою про те, що поїхати просто так в Вільнюс для участі в церемоніальних зустрічах глава української держави не збирається. Він хотів би прибути для певної фіналізації домовленостей, дискусій, про які вже йдеться і точиться довший час. Тому це нормальна позиція Києва, який до останнього моменту шле сигнали в Брюссель, в Вашингтон, в Берлін, про те, що максимально треба конкретизувати домовленості, які будуть досягатися в Вільнюсі. Як мінімум, можливо, президент поїде на засідання на наступний день Ради, яка в 13-й годині буде проводитися на наступний день. Це перше засідання Ради Україна-НАТО. Між тим, підкреслюю заточеність політики Банкової, конкретизується в тому, що ми маємо мати конкретні речі щодо поступу України в напрямку НАТО і щодо того, яким чином Україна постане членом Альянсу. Студія. Так, пане Олександре, дякуємо вам за те, що долучилися, за ваші коментарі. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія 2010-2017 років.